Вітаю! Україна відзначає День гідності та свободи. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ» в студії Олекса Кіпкало. Сьогодні українці відзначають День гідності і свободи. Два роки тому, 21 листопада, Кабмін Азарова зупинив процес підписання угоди про асоціацію з ЄС, що вилилося у масові протести. Після завершення Вільнюського саміту 30 листопада, близько 4 години ранку, Беркут почав силоміць розганяти ту невелику кількість протестувальників, які залишились на ніч під стелею незалежності. На знак протесту сотні тисяч обурених людей вийшли на вулиці міст України. Акції громадянського спротиву тривали з кінця листопада до кінця лютого 2014 року. Це був Євромайдан, який згодом назвали революцією гідності. Віктор Янукович у лютому після масового розстрілу беззбройних громадян на Майдані Незалежності в Києві за сприяння Путіна утік до Росії. У День гідності і свободи кияни та гості міста вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, які поклали свої життя за незалежність в Україні та волю народу. Люди прийшли до пам'ятного хреста героям, що на Інститутській, та поклали до пам'ятника квіти. Рясний дощ не став на заваді. Вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні прийшло чимало людей. Вклонились загиблим біля пам'ятного хреста, поблизу верхнього виходу зі станції метро Хрещатик, неподалік від якого снайперами були вбиті і поранені десятки учасників Революції Гідності. Це з'явлення народу, прежде всего. Вони були проти тої власті партії регіонів Януковича. Звісно, це ніхто їх не слухав, в кінці кінців услышали. Обов'язково важливо пам'ятати їх. Якщо ми про них забудемо, всі про них забудуть. Тут і ті, хто стояв на Майдані з самого початку та продовжили захищати батьківщину вже на фронті. Взагалі уроженець Росії, прописаний в Сумській області, отак, працював в Києві. І після розгону студентів попав на Майдан, пішов під Михайлівський собор, Михайлівську сотню зробили ми. Участвував у всіх подіях, які відбувалися тут на Майдані. Куча моїх друзів 18-го були ранені, мене теж контузило. Після того пішов батальйон «Донбас». Підлічусь, стану на ноги, буде кипіш, поїду обратно на восток. Від початку революції на Майдані була і пані Валентина. Майже всіх героїв Небесної Сотні знала особисто. Отут на горі стояла найперша барикада, на якій була львівська брама, львівські хлопці. Я їх знала, я їм носила печену картоплю, я їм носила ковдру. І підтримувала дух тим, що ми вечорами співали стрілецьких пісень. Пам'ятаю кожного, адже така сильна жага до життя та прагнення свободи не зникають безслідно. Вони є прикладом для тих, хто бореться в АТО, ця Небесна Сотня, яка вистояла із щитами дерев'яними проти такої сили, от постали своїм духом, і здавалося, вони будуть непереможені. І насправді пам'ять про них в наших серцях на сьогодні. Ми сюди носимо квіти, ми приходимо у дні пам'яті, але цього мало. Треба об'єднуватися і боротися кожен на своєму місці. Ті, хто стояв на Майдані, впевнені, та революційна зима змінила життя кожного. І віра в перемогу, яка не полишала українців, і сьогодні палає в їхніх серцях. Після революції моє життя, можна сказати, кардинально помінялося. Я здобув десятки друзів, яких впевнений, що вони не підведуть. От. Ну що, хотілося б більшого, звичайно, досягти для, ну, в першу чергу, для країни, для народу, для майбутнього дітей. Ми вийшли на Майдан для того, щоб наші діти жили в нормальній країні. І з першого до останнього дня ми стояли на цьому Майдані. Ну, ми надіємося, що все-таки все на краще, тому що дуже багато загинуло людей. Вероніка Сектив, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Привітав українців і мер Києва Віталій Кличко. Він заявив про продовження боротьби за свою гідність і свободу. Необхідно усилити реформи, які просуваються болісно і не так швидко. Потрібно відстояти нашу незалежність і територіальну цілісність. Ми не повинні допустити реваншу старих сил, наголосив мер столиці. На переконання міського голови, нарешті має бути завершене повне розслідування подій кривавих на Майдані, адже цього вимагають люди. Кожен, хто віддавав накази розстрілювати мирних людей, кожен виконавець кривавих злочинів повинен понести відповідальність. Тоді люди повірять у справедливість, в те, що країна змінюється і рухається вперед, наголосив Віталій Кличко.
Під час проведення заходів, присвячених другій річниці початку Революції Гідності, столична поліція працюватиме у посиленому режимі. Спокій охоронятимуть близько 4 тисяч правоохоронців, а також кінологи і бійці добровольчих батальйонів. Під особливим контролем перебувають місця проведення масових заходів, зокрема центр Києва. Начальник столичної поліції Олександр Терещук закликав киян та гостей міста з розумінням поставитись до певних обмежень, наприклад, встановлення пропускних пунктів та перевірки документів. Будуть на вулицях працювати поліцейські, це основна маса тих, хто безпосередньо охоронятиме порядок, а також в нас біля тисячі працівників, це працівники батальйонів, добровольчики, які зараз прибули з зони АТО на ротацію. Якщо десь ви будете проходити на заходи і вас попросять, значить, певні незручності, там, можливо, показати рюкзак, можливо, десь показати сумку, яку ви несете. Тому до цього з порозумінням віднесіться, тому що сьогодні безпека в першу чергу. До другої річниці початку Революції Гідності, який тепер офіційно називається День Гідності та Свободи, у столиці пройде низка пам'ятних заходів. Зараз у музейному провулку 2Б має розпочатися захід «Майдан. Існуємо, пам'ятаємо, вимагаємо», в ході якого заплановані демонстрація фільмів про Майдан, виступи сотників і організаторів Майдану. О 16.50 у кінотеатрі «Жовтень» пройде українська прем'єра документального фільму «Музей. Революція». О 19.00 в Українському домі пройде благодійний спектакль-перформанс «Реукрнація. Перезавантаження нації з нагоди річниці початку Революції Гідності». Завтра на Михайлівській площі відбудеться присвята героям Майдану, організована з ініціативи діячів культури та громадських активістів. Це буде змішане мультимедійне дійство, яке матиме у собі і музику, і відеозвернення, анонсував голос Майдану актор Євген Нещук. За його словами, на захід запросили багатьох тих, хто восени взимку 2013-2014 років був у самому вирі подій. Триватиме з 14 до 17 години. У концерті візьмуть участь Тарас Чубай, пікардійська терція, сестри Тельнюк, гості з-за кордону, Павел Кукіс, який приїздив і під час революції, Вінтер Гордон зі Сполучених Штатів та інші. Також покажуть відеозвернення видатних українських громадських діячів Мирослава Поповича, Семена Глузмана, Вадима Скуратівського, блаженнішого Любомира Гузара і голівудських зірок. Посольство Сполучених Штатів в Україні створило відео, присвячене подіям на Майдані та другій річниці Революції Гідності. В амбасаді зазначили, що відео має на меті оживити той дивовижний дух спільності, цілеспрямованості та рішучості, який потім панував на Євромайдані. Посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайет написав у Твіттері, що Україна – це Європа. Саме це вивело тисячі українців на Майдан. І запропонував і надалі підтримувати українців у бажанні побудувати яскравіше європейське майбутнє. As we commemorate the beginning of the Euromaidan, let's rekindle that spirit of community, of purpose, of resolve, and let's stand with Ukrainians in their continuing desire to build a brighter, more just, and European future. Після новин ефір телеканалу продовжить програму «Центри уваги» з її ведучою Наталією Денисенко. Наталю, ради тебе вітати. Про що будете говорити? Вітаю, Олексо. Протягом всього ефірного часу сьогодні у центрі уваги буде революція, її початок, розвиток, результати і наслідки. Згадуватимемо події безпосередньо 2013-2014 років, аналізуватимемо помилки, робитимемо висновки. Обов'язково поговоримо про меморіал Героям Небесної Сотні, територію гідності. У гостях також будуть волонтери та вчорашні сотники Майдану. Тобто 2 роки тому і 2 роки по тому об'єднаємо 2 дати, підіб'ємо певні підсумки, спробуємо відповісти на запитання, як листопад 2013 року змінив Україну і українців. Гість першої ефірної години – Валентин Гладких, кандидат філософських наук, політичний експерт. Ну, а глядачів закликаю приєднутися до нашої розмови і також ставити власні запитання у прямому ефірі. Ми починаємо одразу після новин спорту. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю, хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 17-й. Будьте з нами. Ми вітання в ефірі новини спорту.
Сьогодні у чемпіонаті України з футболу буде зіграно чергові матчі 15-го туру. Чорноморець в Одесі приймає Дніпро, а Ворскла у Полтаві – Говерлу. У Запоріжжі Шахталь поміряться силами з Волинню. У разі успіху подопічні Мірчі Луческо наздоженуть Динамо, яке напередодні у Києві здобуло переконливу перемогу над Олімпіком. Підопічні Реброва грали на власному стадіоні імені Лобановського у ранзі номінальних гостей. Втім, це не завадило їм контролювати хід подій, навіть за відсутності Ярмоленка і Хачеріді. Спочатку у воротах литовченка розписався Мураєс. Далі гол у роздягальню провів Гармаш. А по перерві Гусєв з пенальті встановив остаточний рахунок 3-0 на користь Динамо. Таким чином, підопічні Реброва у піднесеному настрої вирушать до найближчого понеділка до Португалії на матч Ліги чемпіонів спорту. У нас нет какого-то основного состава, второго состава. Те футболисты, которые вышли сегодня, это основной состав. Многие игроки приехали со сборной, уставшие, приехали с микроповреждениями. Мы не могли сегодня рисковать этими игроками. И тот же Ярмоленко вчера обратился, что есть микроповреждения. Конечно, это важный игрок, но действительно у нас нет незаменимых. И сегодня те игроки, которые вышли на поле, все старались, все отдавали все силы. И, наверное, поэтому заслужили эту победу. Київський будівельник здобув переконливу перемогу у баскетбольній суперлізі. На домашньому паркеті підопічні Володимира Коваля здолали опір Хортиці 87-54. У першій чверті запоріжці вели рівну боротьбу і навіть повели з перевагою у 5 очок. Але надалі на майданчику домінував будівельник. У другому періоді кияни здійснили ривок, що дозволив їм повести в рахунку із комфортною перевагою плюс 15. Ще одна серія атак будівельника організована Артемом Буцьким, Андрієм Малишем і Павлом Куртоусом. На початку третьої 10 хвилинки остаточно зняла питання про переможця матчу. Найрезультативнішим гравцем протистояння став гладіатор Максим Луценко, який набрав 28 очок. В активі найвлучнішого гравця Хортиці Олексія Адедіра на 20 пунктів. Після цієї перемоги будівельник наздогнав лідера чемпіонату Дніпро, який завтра у гостях зіграє з Одесою. Наша игра должна строиться от защиты. С какой агрессией мы будем играть в защите, так же у нас это все и перейдет и в нападение. Может быть, сыграла злую шутку та победа над Одессой. Потому что сегодня как бы разобраны были все абсолютно. Я обращался к скамейке, показывал ошибки на площадке, делал замену, игрок выходил, делал те же самые ошибки. Могли дать в некоторых частях достойный отпор команде будивельник. Мы... Ні 40 минут, не хватило нас на 40 минут. На цьому в мене все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».